Нагадаємо, попереднього разу двірники пікетували мерію 27 червня. Однак з цього часу, кажуть вони, нічого не змінилося. Люди й далі отримують в середньому 1000 гривень на місяць. То не є життя. Я не знаю, нам не платять не за те, що ми листя прибираємо. Листя, дерева треба обрізати. Я роблю від 6 до 4 години без обід. Не ївши, не пивши. Без обід роблю. Ні окурка, ні сирника. Чистенько, як у церкві на площі. Все чисто. Ну так не можна. Якщо хтось робить добре, то дайте якусь премію. Чиновники запевняють, причина в тому, що коштів у бюджеті виділили занадто мало, і до кінця року їх не вистачить. Ми при формуванні бюджету не додали 15 мільйонів. Чому? Тому що ці кошти були в нерозподіленому прибутку. І була домовленість, що ті кошти будуть додатково виділені, для того, щоб ми могли нормально місто прибирати. Депутати натомість з документами в руках доводять, грошей виділили достатньо. І не їхня вина у тому, що районні адміністрації використали кошти наперед, на не зовсім зрозумілі роботи. На грудень, коли починаються снігопади, коштів на прибирання залишилося 600 тисяч гривень, при потребі – понад 3 мільйони. Ми підтримуємо виділення 15 мільйонів на санітарну очистку при одній умові, що ці кошти підуть лише на санітарне прибирання міста Львова, на виплату заробітної платні працівникам. Що ці гроші не підуть на ремонт якогось там пам'ятника фонтана Івасик Телесик, не підуть на ямковий ремонт, а фактично засипання сміттям ям до першого ремонту, не підуть на покраску турнікетів, покоску газонів і догляду за квітами, а підуть саме напряму людям. І ми з цим погодимося. Нагадаємо, депутати ще в кінці червня звернулися до прокуратури Львова з проханням провести розслідування щодо нецільового використання бюджетних коштів, виділених на прибирання міста.